Клавдія забрала онуку Владу зі школи, разом вони милуються осінню. Сьогодні пенсіонерка почувається добре. Втім, на жаль, це не завжди так, каже жінка. Даються взнаки вади здоров'я, тим більше, коли температура повітря так різко змінюється, як зараз. Головні болі, і слабость якась, сонливість, ну, от такі, в общем-то, признаки. Як ви з цим боретесь? Как я борюсь? Я регулярно принимаю лекарства, потому что у меня гипертоническая болезнь. По нашим возможностям на дорогие лекарственные средства не приходится рассчитывать. Но так настойку пустырника, настойку боярышника, либо там другие травяные отвары даже, да, вот валерьяна, может быть, корень валерьяны. Ну вот так вот и выходим из положения. Дійсно, кажуть лікарі, від коливань температури повітря потерпають гіпертоніки або гіпотоніки, хворі на серцеві недуги, а також люди із захворюваннями нервової системи. В такі періоди не стоїть планувати якісь грандіозні мероприятия, які енергоємкі, переїдати, тому що пищеварення – це теж затрата енергії. Більше вітамінів, свіжий воздух, адекватний сон і контроль за артеріальним давлением, серцебієнням, якщо такові проблеми маються, і швидко на це реагувати, не запускати. Втім, профілактика не буде зайвою кожному, підкреслюють фахівці. Більше того, запевняють вже синоптики, погода ще неодноразово зміниться, зокрема температура повітря. І попереджають про шквали та пориви вітру. Рятувальники, в свою чергу, кажуть, такий вітер потребує особливої пильності. Ні в якому випадку не можна проходити під якими-либо рекламними щитами, в тому числі над откосами і над конструкціями, які надвисають над стінами здання, це балкони і так далі. Над ними також не, особливо в старих зданиях міста Харкова, не можна проходити. В тому числі не треба проходити і знаходитися, і стояти під лініями електропередач, в тому числі під деревами. У вівторок, 25 вересня, очікується хмарна погода. Вночі та вдень дощитиме. Температура повітря вночі 5-10 градусів тепла. Вдень стовпчик термометра коливатиметься від 11 до 16 градусів із позначкою плюс. У середу без істотних опадів. Вночі очікується від 2 до 7 градусів тепла. Вдень повітря прогріється від 11 до 16 градусів. 27 та 28 вересня буде хмарно з проясненнями без істотних опадів. Вночі стовпчик термометра покаже від 6 до 11 градусів вище нуля. Вдень плюс 16, плюс 21. 29 вересня пройде невеликий дощ, буде хмарно. Вітер західний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від 7 до 12 градусів тепла. Вдень стовпчик термометра покаже плюс 17, плюс 22 градуси Цельсія. Світлана Гіченіна, Юлія Бондарева, агентство телевидения новости.